Ті, хто співає, я прошу вийти сюди. Народ, давайте встанемо для того, щоб зараз буде мати час, коли ми можемо славити Бога тут дня. Thank you.
маємо час, коли ми можемо прославляти Господа. І давайте зробимо це в наших щирих молитвах, які в кожного є на серці. Хотілося, щоб зараз лунало багато коротких, простих молитв подяки і прославлення для Бога. Господь, слава Тобі за те, що маємо такий час, коли ми можемо прославляти Тебе. Слава Тобі за той час, коли кожен може роздумувати про серйозні речі. Слава Тобі за те, що маємо час, коли ще Ти відкритий і Ти стукаєш до кожного з нас. Слава Тобі за те, що час він, Ти даєш його для нас і Ти продовжуєш час спасіння. Дякуємо, Господи, за те, що кожен з нас він є вільний вибирати і вибір він залежить від нас. Слава Тобі, Господи, за те, що любов Твоя, вона десь жертовна любов, вона досконала і постійна, ніколи не зупиняється до нас. Амінь. Зараз маємо такий час, коли дуже легко йти тут шляхом Бога. Класно всім разом йти кудись. Але прийде пора, коли не буде такого гурту. Прийде пора, коли кожен залишиться сам. І чи буде він йти шляхом? Тим, яким сказав Бог. Зараз будемо співати пісню «Йду твоїм шляхом». І хотілося, щоб ці слова лунали для кожного з нас не тільки зараз, коли ми всі разом. А коли прийде середа, четвер, п'ятниця, будні дні. І щоб в кожного залишився девіз. Я йду твоїм шляхом. Йду твоїм шляхом, буду там, де ти, куди би ти не вів, буду слідити. Буду слідити. Всі твої шляхи, мені на добро.
Можете на хвилинку присісти. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Вчора ми говорили про любов, про кохання, що це таке. Сьогодні ми будемо говорити з вами про вибір цієї любові, як її вибрати. Ми з Христою порилися в інтернеті і знайшли два прикольних відео про любов, ну скажімо, не людей, але мультяшних персонажів. Мультяшних персонажів він зробив певний вибір. Восьминих він вибрав вилізти з акваріума і доганяти свою любов, битися з сушиїстом, і в них там був цілий блокбастер. Світлячок, коли він шукав собі половинку, він вибирав методом проб. Він включався в одну, в другу, в третю, і поки не знайшов. Ви зрозуміли, яка в нас буде тема? Як вибрати? Як правильно вибрати? І зараз ми хочемо... запропонувати вам гру, але для цього вам потрібно поділитись по командах. По тих командах, в яких ви сьогодні були в групах. Тобто Юра Бобчальник, Сержик і команда Антона без Антона. Ви просто зараз можете вибрати вам зараз треба місце. Скучкуватися в три групки. Антон і Олег. Дуже просто. Там, я так розумію, група Сержика. Сидить там. Група Юри сидить там. Моя група сіли ось тут. В чому буде полягати завдання? У вас буде 5 турів.
де ви повинні будете встановити відповідність. Я вам... Я вам зараз роздам листочки. Так, команда номер один. Але підпишіть, будь ласка, чия ви команда? Майда? Команда номер два. Тута, да? Тута. І команда номер три. Підпишіть там команда. Там не написано слово команда, підпишіть прізвище свого. Це для того, щоб можна було потім оцінити ваші відповіді. І знати, хто правильно робив вибір, хто неправильно робив вибір. Скажіть, в кожного є ручка? Вам на команду треба одна ручка. В кого немає ручки, кому дати ручку? Немає. Всіх є листочки, всіх є ручка. На перший тур вам забороняється користуватися Біблією. Точніше, ні, навпаки. На перший тур вам дається 2 хвилини, де ви повинні встановити відповідність. І я, напевно, візьму секундомір. На першому користуватись Біблією можна. На першому турі користуватися Біблією можна. Я візьму секундомір і буду засікати 2 хвилини. Хто розв'яже завдання, ви віддаєте його нашій незалежній судді Надії Валеріївні. В чому полягає конкурс? У вас буде слайд, на якому будуть декілька пунктів з одної сторони і декілька пунктів з іншої. Вам потрібно встановити між ними відповідність. Цей пункт відповідає ось цьому, цей ось цьому, цей ось цьому. Отож, перший раунд і... Книга Біблії і її автор. Вам потрібно розставити, хто яку книгу написав. Час пішов. На все дається 2 хвилини. Відповідь пишіть в форматі 1А, 2Б. Христе, ну відійдіть, будь ласка. 2А. Берете листочок з надписю «Тур 2» і пишете там. Всі вже здали? Давайте подивимося тепер, поки Надія перевіряє, давайте перевіримо відповіді. Отже, послання до Филимона написав не Мойсей, а Павло. Всі так думали, правильно? Послання, книгу Екклезіаста написав Соломон. Книгу повторення закону написав якийсь суддя. Чи ні? Написав Мойсей. Дії святих апостолів написав Лука. Суддів написав Самуїл і об'явлення написав Іван Богослов. Всі правильно написали. Можете собі поаплодувати. В такому руслі будуть всі подібні запитання. Тільки другий тур. Переходимо до туру 2. Пара з Біблії. Тут Біблією користуватися можна. Дозволяється. І на це вам дається 2 хвилини часу. Максимум. Антон, тільки Геню посадив. Ну, ти її вже що бачиш. Антон, Крис, не витягій. Шість день.
Я пока до вас. Все, час завершився. Один представник команди заносить листочок. Заносимо листочок так, як написали. Всі команди принесли? Дивимося правильну відповідь. Мілка і Нахор, Ісав і Махалата, Цофнат Панеах і Осната, Мойсей Ціпора, Захарій Єлизавета, Рут і Боаз. Відповів ти правильно? Як ви думаєте? Давайте перейдемо до туру 3. Відомі пари України. Ви можете користуватися інтернетом, бо питання дійсно... Ну, в бібліці питання не вистачає. І вам дається також 2 хвилини. Я ж створю... Уся, я тут. Стоп! Час завершений. Давайте... Всі здали листочки? Намахнули. Надія, всі здали листочки? Давайте перевіримо. Віталій Кличко і Наталія Єгорова, Рінат Ахметов і Лілія Смирнова, Володимир Зеленський і Олена Фіяшко, Петро Порошенко і Марина Переведенцева, Ігор Кондратюк і Олександр Городецька, і Мурат і Ані Лорак. Наступний 4-й тур. Автор і художня література. Інтернетом користуватися не можна. Питання легкі. Час пішов. Все, на все у вас є 1 хвилина.
Ні, старий море це Стоп. Всі здаємо, я сказала стрих. Марк Твен і що? Пригоди Тома Сойера. Франц Кафка і перевтілення. Хемінгуель, Старий і море. Іван Франко, Захар Беркут, Довженко, Україна в огні. І не чуй Левицький, Кайдашева сім'я. І останній, п'ятий вирішальний тур, цитата і посилання. Біблією користуватися не можна, тому вас 1.5 хвилини, час пішов. Кому не видно, ви можете одна людина підійти, але одна. Короче, шостий Івана тоже. Да, что ты когда-то ты рос? Да, ничего. Голова. А може не сам вибрати? Думайте про те, що говорити. Народ, час вийшов. Півтори хвилини так швидко кінчаються, якщо не знати відповіді. Та 1А, 2Б, 3Г. Як на ЗНО ти робив? А, ти не здавав ЗНО. Все, кожен представник команди заніс свій листочок. Саша, заніс листочок. Куди? Ти що? Я виключив, щоб не... Отож, правильні відповіді. Не кидаймо збору слова, записано в Євреях, 10 розділ. Думайте про те, що вгорі, написано в Колосянах, 3 розділ. Дрова засихає, квітка в'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме, написано в пророка Ісаї. Служіть Господеві зі страхом і радійте стремтінням, записано в Псалмах, 2 розділ. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Записано в Матвія, 26 розділ. І коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то це написано Івана, 15 розділ. 15. По-моєму, 15. Декілька секунд. Надія підраховує правильні і неправильні відповіді. Є команда переможець? Одна команда переможе. І яка це команда? Юлина команда. Цікаво те, що до п'ятого туру всі відповіді були правильні. Всіх командах. Вже в останньому цьому турі хтось десь в якомусь питанні помилився. Дай приз цій команді.
Після зібрання ви можете розлити по стаканчиках дві бутилочки пепсі і випити. Можете вже сісти так, як ви сиділи. Аня, зараз буде станка. Жили-були дід та баба біля самого синього моря. Жили, значить не тужили, нічого не чіпали, та й ми заважати їм не будемо. Тому що казочка наша не про них, а про молодця Івана, який жив на іншому березі і, як не дивно, теж нікого не чіпав. Але трапилась з Іваном біда. Захотів наш Ванюша одружитися. І за прикладом свого діда з іншого берега вирішив запитати поради у золотої рибки. Золота рибка. Алло. Золота рибка. Навірно, так. Поможу, так. Ти, так, я договорю. Давай. Так, я тобі призвоню, ага. Сінок, що тобі надо? Іван. Золота рибка. Приємно познайомитися. Да. Таке діло просто срочне. Тут таке сталося. Мені казали, ти мені можеш допомогти. Ну, я вас слухаю, яка у вас проблема? Мені треба жениться. Мені казали, ти можеш допомогти мені знайти другу половинку. Так? Да. І яку ж ти хочеш, красавицю чи ще? Так, да, красавицю. Ну така, щоб красива була. 90-60-90. І це і туди ж. Ти зрозумієш мене, так? Так, да, звісно. Дивись, в мене тут декілька варіантів. Можливо, ця? А, ні. Ну, давай наступну, ця. Ой, я знаю, який варіант. О, ідеально. То що ж ти йдеш? Біжи, вона вже вдома зачекалась. Біжи. Приходить наш Іван додому і зустрічає його там. Красуня небачена, діва дивовижного вигляду, лицем рум'яна, чорноброва, тілом струнка, очі маючи гарні і великі. Ой, хазяюшка! О, скажи, а ти їсти приготувала? А корову подоїла? А хатик прибрала? Ей. Ти мужик, ти і роби. Ти мій манікюр бачиш? Ну як я буду моркву чистити? Як я буду корову доїти? Ти мені деньги давай. А знаєш, я тобі хотіла волоси нарости. Ванюша. Да, алло. Я вас слухаю. Виконую будь-яке бажання на вас грошу. Ви маєте кожні три бажання. Да, добре. До побачення. Золота рибка, я не поняв, що це за зла шутка? Це не чесно. Я ж попросив тебе нормальну дівчину. Що ти мені підсунула? Знову ти. В смислі? Ну да, я. Ти мені підсунула непонятно що. Тепер я знову до тебе прийшов. Яке просив, таке і отримав. Що? Просив красавицю. От тобі не красавицю. І знову ці хлопці. Добре. В мене ж три желання є, так? Да? Ще два залишилися. Два. Добре. Давай роботящу, працьовиту. Таку... Так, подожди, я записую. Записую. Щоб в хаті прибирала. В хаті прибирала. Їсти готовила. Їсти готовила. Смачно готовила. Смачно готовила. Буряки сапала. Буряки сапала. Свиней колола. І свиней. Зробиш? Зроблю.
Є? Я на твій смак. Дивись, от прямо під тебе. Нажимаю кнопку, біжи, вона тобі вже борщ зварила. О, я як хочу їсти. І сталося так. З'явилася в його будинку дружина господарська та працьовита. Встає з півдня, спить там же в курнику, весь день в працях та турботах. І всі дивувалися нею. І птицю нагодує, і води наносить, причому з сусіднього села. А самовар не те, що до близько начищений, аж до дірок протерний. А який город, просто диво. Грядки все зорані, засіяні, асфальтом покриті. Вздовж паркану колючий дріт. Туди-сюди, туди-сюди, не життя, а малина. О, хазяйка, чую, в хаті пахне. Ти щось приготовила? Чисто то як... Не сідай туди, штани брудні! В смислі брудні? Я їх витру. Русуся, я тут ще не помила. Я ж тільки ще на взуття витершу. Що ти це починаєш? Не чіпай, ти руки мив? Мив і що? Що ти починаєш? Не ходи туди! Ну, слухай, це моя хата, може мені туди не дихати? Може не дихаєш. Зараз гру пограю, окей? Золота рибка, кілька ти консервірована, я не поняв. Ну що, дай я гру дограю, тоді можу. Яка ігра? В мене тут лічна життя, єлі настраюся. Друга дівчина за день і та не та. Сам таку вибрав. Сам винен. Я тобі виконала бажання. Не що робити до мене. Все, ідея. Оце зараз просто безпроіграшний варіант. Саму кращу. От, і щоб красива була. І щоб красива. І щоб працьовита була. Да. Ну ти поняв. Ідеально. Ідеально. Да. Все в одному. Слухай, в мене є такий варіант один. О, він мені підходить. Ідеально. Реально підходить. Я согласна. Знаєш що? Що? Воно для тебе. Тому що для такої ідеальної, треба, щоб ти був ідеальний. Але, уви, це не про тебе. Так що, пока. Так і попливла золота рибка. І вирішив наш Ваня попросити в Бога сужену. І Бог послав йому дружину по серцю його. І кажуть, прожили вони життя щасливо і мирно. Ніби було у них одне на двох серця. Дякую за класну виставу. Зараз хочемо з вами трошки поспілкуватися. Але для того, щоб ви не казали, там, що я вибираю когось одного, когось іншого не вибираю, когось запитую, когось не запитую, щоб ви всі не ображалися, ми вирішили зробити все самим простим, але не програшним варіантом. Ми написали всі імена, які є тут в залі, і закинули в цю коробочку. Кого витягнемо, того і попитаємо. Так що тут не може бути куплено, не може бути домовлено. Хіба що ми домовились і написали 25 однакових імен. Таке могло бути. Але це багато було писати. В чому полягає суть? В мене є декілька запитань. І вам потрібно було дати на них відповідь. Якого характеру питання? Якого характеру питання? Почуєш, коли я тобі його задам. Отож, витягуй. Перша щасливиця – це Дзюба Оля. Дзюба Оля. Питання не важкі. Нас цікавить таке питання. От постає в тебе якийсь вибір між чимсь і чимсь. От купити розові кросовки чи салатові? Купити там годинник круглої форми чи овальної? Посолити борщ до того, коли він закипить, чи після того, коли він закипить? Чим ти керуєшся, коли робиш вибір? Під час. Я думаю. Ну, на смак? Я не знаю.
Добре. В тебе взагалі постає будь-який вибір. Не просто побутового характеру. А чуть більший, масштабніший. Ну, я думаю, якщо це якесь важливе рішення, то тут потрібна якась порада. І зважувати рішення не самому, але приймати рішення за допомогою когось. І якщо це дуже важливе рішення, приймати його за допомогою Бога і за допомогою роздумів. Порада, роздуми, молитва. Дякую. Хто в нас наступний щасливчик? Олітеров Вася. Олітеров Вася. Скажи, що для тебе важливо при виборі супутника життя? От коли ти отако через не знаю, там рік-два, чи може через десяток, от прийдеш до тата і скажеш, все, женюся. Що важливо, які критерії при виборі майбутнього супутника життя в тебе самі такі главні? Ну, щоб прибирала, корову доїла, свиней колола. Ну, щоб була християнкою. Тато заценить. Щоб... Витягни ще одного представника. Бондар Оленка. Бондар Оленка. От нам всім дуже цікаво. Уяви собі ситуацію одного прекрасного сонячного дня приходить до тебе молодий хлопець і пропонує тобі заміж. Що в ньому має бути такого, щоб ти сказала йому «да»? Якщо я його не буду знати, взагалі ніколи, то я його ніколи. Ну, сам не знав Ревеку. Я маю таке питання вирішувати з Богом, молитися, а просто так зразу нікому не скажу. Тобто, спершу ти йому скажеш, я подумаю. Так. Смисл тут йти до вас. Тимчук Аня. Втікла? А, є! Аня. Красавиця! Скажи, будь ласка, при виборі супутника життя, які риси характеру мають бути самі головні в твоєму списочку перечисленого? Отой, що завертається також. Риси характеру, він має бути довготерпеливий. От дуже довготерпеливий. Багато милостивий. Надзвичайно багато милостивий. Ні, насправді просто мені треба людина, яка вміє слухати. Яка має гроші. Ні, для мене не останнє, це те, щоб я з людиною могла поговорити на якусь проблему, і він зміг підтримати якусь будь-яку розмову. Я не знаю, так щоб я сказала, що якісь основні людей, щоб добрий був, милосердний, мовчазний, мовчазного духа. Понятно, все з тобою. Мовчазний, смиренний. Дякую, дякую. Ще? Скривчук Оксана. Назви, будь ласка, одну людину, з ким ти радишся, коли в тебе постає якийсь складний вибір між чимсь і чимсь. А людину? Є в тебе людина, якої ти можеш щось попитати? От мені зробити ось так чи ось так? Як ти думаєш? Друзі,
хтось з старших. Друзі. Дякую. Ще кого ми маємо? Коломис Андрій. Коломис Андрій. От всіх дуже цікавить запитання. Що має бути в дівчині, щоб ти їй запропонував заміж? Перше. Записуйте. Список. Щирість. Один, два. Комсомолка. Ну, Дені може комсомолка, я... Я прошу. Звідно, Україні. Ну, я, якби, переважаю дивитися на якості характеру. А які якості характеру мають бути? Перша щирість, а далі... Я не знаю... Ну, не то, що там прям терпеливість така, ну, все рівно повинна якось мудро ставитися до речей, які важко сприймати. Тобто, це людина, яка готова обговорювати якісь проблеми. Дякую. Макс, найди відео, яке називається «Вибір». Павло, класне світло. Юра, 3 хвилини.